Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 серпня. Сьогодні у випуску. Піщани може вперше отримати генеральний план селища. 12 ноутбуків від міської влади отримав науково-дослідний центр ракетних військ та артилерії. Незалежну медійну платформу «Вільна» презентували у Сумах. Члени архітектурно-містобудівної ради розглянули проєкт генерального плану селища Піщани. Раніше містобудівна документація для території, що адміністративно підпорядковується Сумській міськраді, не розроблялась. Генеральний план передбачає будівництво нової школи на 250 учнів та удосконалення вуличного водогону. Деталі у сюжеті. Єдине питання порядку денного засідання архітектурно-містобудівної ради – генеральний план селища Піщани Ковпаківського району міста. Раніше містобудівна документація цієї території не розроблялась. Проєкт вже пройшов громадські слухання у лютому і спірних питань не виникло. Проєкт розглянуто департаментом екології та охорони природних ресурсів Сумської обласної державної адміністрації, управлінням культури Сумської обласної державної адміністрації, надано позитивні висновки. Зауваження від головного управління Держспоживслужби в Сумській області, управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Сумській області знято не в повному обсязі. Ці питання мають організаційний характер і вирішити їх вдасться найближчим часом, стверджує проєктант. Проєктними рішеннями генерального плану передбачено упорядкування земельної території населеного пункту, передбачено визначення земельної ділянки для будівництва школи на 250 учнів, яка є таким кричущою необхідністю. У селищі проживає майже 250 дітей шкільного віку. Деякі з них вимушені долати велику відстань до найближчої школи. Крім того, проєктом передбачена земельна ділянка для будівництва пожежного депо. Є проєктні рішення по кільцюванню вуличних водопроводів і встановлення на них гідрантів з метою забезпечення пожежогасіння і запобігання пожежам на території. Треба сказати, що село на сьогоднішній день – це одне з небагатьох сіл Сумській області, в якому позитивна динаміка демографічна. На сьогоднішній день, за даними сільської ради, в ньому проживає 1921 особа. Після нетривалого обговорення члени містобудівної ради голосують за рішення рекомендувати генеральний план до затвердження сільською радою. 16 із 17 присутніх – за. Було рекомендовано більшістю голосів для подальшого затвердження, але за умовою зняття тих спірних питань, які не були до цього зняті. По МНС є деякі питання, тобто у Держспоживслужби є питання щодо забезпечення об'єктів освітньої сфери, торгівлі, також забезпечення централізованим каналізуванням, водопроводом. Це такі технічні питання, які вони, можливо, будуть найближчим часом зняті. Єдиний, хто утримався від голосування – начальник управління архітектурно-будівельного контролю. Поки не було генерального плану на це село, там у нас на більшість сел немає, відбулася масова приватизація по факту користування, а потім ще виділялись нові земельні ділянки, там, де були пусті території. І чим вони керувалися? Як такої визначення червоної лінії, тобто межі між територією вулиці і територією забудови, не було офіційно зроблено раніше. Я в нього спитав, доповідача, чи здійснювався аналіз цього питання, цієї проблеми, тому що вона усугубилась, поки не було генерального плану. Він мені сказав, що такий в нього матеріал відсутній і все покладається на ручному регулюванні управління архітектури. Керівництво управління архітектури згодилось з такою позицією. Рішення архітектурно-містобудівної ради носить рекомендаційний характер. Затвердити генеральний план мають депутати Піщанської сільської ради. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ.
Нову розумну зброю, 12 ноутбуків, отримав науково-дослідний центр ракетних військ та артилерії Міністерства оборони України. Кошти на придбання оргтехніки виділила міська рада. А продуктом, який в Сумах розробляють військові, користується вся українська армія. Сильна, озброєна та, головне, сучасна армія. Саме такою її робить науково-дослідний центр ракетних військ та артилерії, що був створений в січні 2016 року. Тут в Сумах військові науковці розробляють та випробовують сучасні засоби для армії, бо саме наука, говорить, це можливість запобігти втратам часу, матеріальних ресурсів і людських життів. Ми сьогодні кажемо про те, що муніципальна влада ніколи не повинна стояти осторонь питання, які стосуються забезпечення Збройних сил. Тому що хто не хоче годувати свою армію, той буде годувати армію противника. Нам потрібна сьогодні сильна, гарно озброєна, але ще і розумна армія. Міська рада охоче відгукнулася на прохання військових. 12 науково-дослідних підрозділів центру отримують нову розумну зброю, ноутбуки для нових розробок та роботи на полігонах. Кошти 156 тисяч гривень виділили рішенням сесії за програмою військово-патріотичного виховання та допомоги Збройним силам. Коли приймалося дане рішення, дійсно не всі розуміли, але коли ми пояснили, коли ми запросили сьогодні керівника даної структури Ігоря Вікторовича, коли він пояснив ситуацію і показав, що вони роблять, їх досягнення і як вони співпрацюють сьогодні з усіма заводами, які виробляють зброю, як вони співпрацюють сьогодні з усіма військовими підрозділами і як їм надають практичну допомогу, то ми зрозуміли, що саме дуже потрібна їм саме наша фінансова допомога. Міський голова говорить, це перший крок у співпраці з центром. У вересні, коли почнеться розробка бюджетних пропозицій, радить військовим долучитися, аби отримати наступну фінансову допомогу. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Банки заробляють по 10 мільйонів гривень щороку, забираючи кошти з матеріальної допомоги на лікування, яку виділяють депутати облради. Йдеться про комісії і відсотки, які банківські установи утримують після надходження коштів на рахунки людей. В Сумському укропі такі дії вважають аморальними, тож за роз'ясненнями звернулися до Національного банку України. Чимало мешканців Сумщини перебувають у складних життєвих обставинах, подолати які самостійно не можуть. Тому люди вимушені звертатися за допомогою. Сумчанка Наталія Ткаченко – одна з них. Вона потребує матеріальної підтримки, аби забезпечити лікування своєї малолітньої дитини. У мене дитинка-інвалід, і ми постійно потребуємо лікування. І от ми постійно звертаємо, шукаємо гроші на допомогу на лікування. І в цьому році така ж сама історія. Звернулися до депутатів, вони виділили кошти, але були в такій ситуації, що кошти прийшли до нас на карточку не всі, тому що банк забрав свій процент. Це незначна сума, але вона є. Ти за нею бігаєш, шукаєш, лікуєш свою дитину. Але от така ситуація виходить, що банк наживається на дітях-інвалідах, на соціальних оцих переказах. Я вважаю, що це неправильно. Чому частина матеріальної допомоги не доходить до тих, кому призначається, пояснюють в департаменті соціального захисту. В залежності від того рахунку, який відкритий в банківській установі, можуть зніматися частково відсотки від тієї суми, яку ми перераховуємо. Ми пропонуємо людям або відкривати соціальну карту, або, якщо вони не погоджуються на це, надати будь-які реквізити карти, яка існує у людини. В соцзахисті запевняють, обов'язково попереджають людей про наслідки їх вибору. Якщо люди категорично не бажають втрачати абсолютно жодної копійки, то пропонуємо відкривати саме соціальний рахунок і подавати нам заяву на виплату пенсію або грошової допомоги. Це убезпечить їх від втрати коштів. Хоч невеликих, але все-таки втрата коштів. За підрахунками бюджетної комісії обласної ради, щороку із соціальних виплат мешканцям Сумщини банківські установи утримують до 10 мільйонів гривень. Це аморально, переконані в Сумському укропі. Ми звертаємося з цим питанням до Національного банку, до регулятора, для того, щоб він роз'яснив ситуацію, як таким чином виходить, що соціальна допомога, яка йде людям, держава дає соціальну допомогу, і державні банки знімають якісь відсотки на свої потреби. Ми вимагаємо в цьому питанні розібратися, і людина, коли збирає кошти на лікування, їй кожна копійка потрібна, і той відсоток, і піввідсотка, там 10 гривень, 5 гривень, для них це вирішує дуже багато. Тому
ми вимагаємо розібратися в цій ситуації і впевнені, що її легко вирішити і люди мають отримувати повну суму соціальної допомоги. Дмитро Сіманенко, Максим Ткачов, ATV. Незалежну медійну платформу, яка має назву «Вільна», презентували у Сумах. Організатори називають її «Територію свободи для висловлення думок та поширення інформації». А ще обіцяють вразити сумчан новими медійними проектами, яким немає аналогів в Україні. «Вільна» – це не просто новий прес-центр, а справжня медійна платформа, говорять організатори. Її завдання – бути територією співпраці, а не конкуренції. Саме головне, що у цьому партнерстві ми, окрім того, що будемо здобувати оригінальний контент, ми ще можемо відійти від принципів, за якими формувався медіапростір у Сумах останні кілька років. Це постійна якась конкуренція, постійне озлоблення один на одного, а навпаки ми формуємо здорове середовище. Я думаю, що «Вільна» якраз і зробить нас вільними від чвар. Медійна платформа матиме переважно соціальне спрямування, яке ґрунтується на принципі «кожен має бути почутим». Так, один день на тиждень платформа буде відкрита для безкоштовних прес-конференцій, брифінгів та круглих столів. Також «Вільна» планує полювати за новинами, щоб оперативно їх розповсюджувати. Почалося це створення цілої мережі блогерів, стрімерів, які будуть знаходитися саме в епіцентрі подій і швиденько реагувати на ті чи інші, скажімо, виклики у суспільстві. Наш принцип – це не шукати новини, бо новини не приходять до нас, а саме полювати на новини і постійно їх акумулювати в себе і роздавати нашій аудиторії. У найближчих планах – виробництво власного контенту. Для цього створюються 6 тематичних майданчиків – дитячий, освітній, бізнесовий, дискусійний, інформаційно-аналітичний і шоу-платформа. На що здатна «Вільна» обіцяють показати у вересні. Тоді має стартувати масштабний проект, який, за словами організаторів, не має аналогів в Україні. Оберемо 4 учасників із числа сумчан віком від 18 до 65 років, які, підготувавши цікавий бізнес-план, динамічний, отримають ці люди 100 тисяч гривень на реалізацію свого найбожевільнішого бізнес-проекту до кінця цього року. За кожним із учасників буде закріплено стрім-камеру і протягом 6-8 годин на добу людина буде стрімити про те, як вона будує власну справу. Як сумчани будуватимуть власний бізнес і чи дослухаються вони до порад наставників, можна буде побачити в соціальних мережах. Дмитро Сіманенко, Руслан Павлов, ATV. У Сумах відкрили військово-спортивний клуб «Патріот». Гурток, де професійні тренери навчатимуть усіх бажаючих панкратіону, боксу та іншим видам єдиноборства, працюватиме на базі Вищого професійного училища будівництва та дизайну. Військово-спортивний клуб «Патріот», де займається молодь з усього міста, працює на базі кількох закладів Сум. Сьогодні відкривають ще одне відділення – у Сумському вищому училищі будівництва та дизайну. Професійні тренери проводитимуть заняття із панкратіону, хортингу, боксу та інших видів єдиноборств. По всьому місту у нас вже працює ряд спортивних клубів, секцій, де пропагується панкратіон. Одним із перших, де ми відкривали, це був заклад в Центрі реабілітації воїнів АТО та членів їх сімей. І як наслідок ми відкриваємо в 6-му училищі будівництва та дизайну ще один зал. Відкрити спортивну секцію, де б займалися не лише учні закладу, а й малеча та молодь міста, запропонував директор училища. Він обговорив ідею із патріотівцями та представниками громадських організацій. Ті пообіцяли надати тренерів. Минулого року ми разом із громадськими організаціями започаткували такий гурток, гурткову роботу в нашому навчальному закладі, щоб виховувати справжніх майбутніх патріотів, захисників вітчизни. І долучилися небайдужих людей, які допомогли, зібрали з міру, як то кажуть, пониці, зробили такий зал для того, щоб наші учні, не тільки наші учні, а й учні шкіл, мали змогу навчатися єдиноборствам, видам боротьби. Зал, де вже з початку нового навчального року займатимуться діти, працівники училища обладнали власними силами. Говорять, попереду багато роботи, але приймати юних спортсменів уже можна. Сьогодні хлопці презентують, чого навчилися у клубі.
освоїти різні види єдиноборств запрошують сумчан віком від 6 років. Неймовірно важлива ця подія, тому що сьогодні дуже багато спортсменів захищають наше з вами життя на сході нашої країни. Ми пам'ятаємо подвиг Андрія Резнікова, який був і є чемпіоном світу з панкратіоном, багаторазовим призером чемпіонату України, чемпіоном України. Ми пам'ятаємо приклад депутата обласної ради Кібра з Донецького аеропорту Едуарда Пінчука. Ці всі люди, які своїми прикладами показують нашій молоді, нашим людям про те, що Україна не переможна, Україна єдина. І ось цей клуб, він стане першою сходинкою, щоб наша молодь зрозуміла це і стала дійсно патріотами нашої країни. Заняття, говорять організатори, розпочнуться 3 вересня. І обіцяють, таких спортивних клубів найближчим часом стане ще більше. Тоня Бурзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Козацькі ікони, Євангелія, портрети гетьманів, українські національні костюми, люльки. До Дня Незалежності у Сумському обласному художньому музеї презентували виставку «Козаччина. Мистецтво крізь століття». Під звуки бандури у Сумському обласному музеї відкривається виставка, присвячена 27-й річниці Незалежності України. В експозиції понад 70 експонатів. У нас представлені твори 19-го, 20-го століття і 21-го. Роботи Васильківського, Пимоненка, Їжакевича. У Васильківський і Їжакевич вони зверталися до теми козаччини. В них дуже багато творів присвячені цій темі. Також у нас є роботи Пимоненка, який прославляв українську жінку, козачку. У нас представлені також роботи. Український костюм 18-го, першої половини 19-го століття. Ну, звичайно, твори декоративного мистецтва. Це гобелен Василя Єрмолова. Оленка України крила, там знову ж по центру українка, біля неї козаки, ну знову ж і текст до цього гобелену також представлений. Декілька пластів керамічних також у нас є. Ну і звичайно, роботи сучасних майстрів Олександра Ковальчука, які виконані на склі. На жаль, цих митців вже немає у живих, але роботи вони для нас дуже такі цінні. На козацьку тематику вони залишили. Наш музей імені Онацького має надзвичайно багаті зібрання. Це і старожитності епохи барокко, це твори митців 19 століття, це роботи сучасності. І тому у нас випала така можливість зробити такий вернісаж такої виставки, і щоб всі ви ще раз побачили ті твори, які знаходяться у наших запасниках, щоб ви перейнялися ще раз тим духом патріотизму, національної гордості за своїх предків, за свою історію і за свою незалежність. В самому центрі виставкової зали – портрети козака Мамая, гетьманів Богдана Хмельницького та Івана Мазепи. Гордістю музейного зібрання є стародрук Євангелія, наказного гетьмана війська Запорізького Павла Полуботка. Ця книга була створена у 1681 році, до того часу, коли ще, власне, наказним гетьманом він не був. А, власне, сам оклад до книги був створений набагато пізніше, ну, буквально в першій половині 18 століття. Ця робота, знову ж, має барочне оформлення, декоративні прикраси і 4 медальйони з євангелістами. По центру – це Вознесіння Ісуса Христа. Побачити, як і чим жили козаки, прийшли сумські школярі. Діти повинні знати свою історію, а сьогоднішня виставка присвячена козацькій добі, де діти можуть побачити унікальні картини, які відтворюють той період, ну і бути причетними до мистецтва рідного краю. Я хочу стати справжнім патріотом, козаком, захисником України. Оглянути експозицію Сумського обласного художнього музею сумчани зможуть протягом місяця. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Звання заслуженого працівника культури, лікаря та художника, медалі і грамоти. Все це напередодні свята отримали жителі області, котрі відзначились своїми здобутками. З нагоди 27-ї річниці Незалежності в обласному академічному театрі імені Щепкіна відбувся яскравий концерт і виставка робіт майстрів народної творчості.
На першому і другому поверхах театру розмістилася експозиція яскравих і автентичних робіт, що популяризують українську культуру. Ляльки-мотанки, які здавна вважалися оберегами, гобелени і писанки. З чистим серцем все потрібно робити. От декоративно-прикладному воно все передається, твої думки, твої помисли і твій настрій так само. Ця витинанка зроблена, це льон, який ми привезли з Франції. Він крохмалиться, желатином обробляється і потім вирізається витинанка. Ну, це наші художники, такі талановиті. Мені здається, вони найкращі, тому що такі роботи роблять унікальні, яка взагалі одна в світі така робота. В експозиції також серія ікон, роботи охтирського майстра-іконописця, добре знані за кордоном. За творче життя він написав майже 500 ікон. Є Олега Вінника, якого я дуже люблю. Є хороша пісня. Хороша пісня. Плачуть ікони. Колись у нас на Україні будуть ікони сміятися. Чому? Тому що вони побачать рай на землі. І цей рай буде називатися Україна. Все, що пов'язано із Україною, її мовою, народними звичаями і танцями, має змогу побачити глядач впродовж яскравої концертної програми. Нещодавно ми повернулися з успіхом з Києва з мистецьких жнив. А сьогодні мистецькі жнива за участю кращих колективів Сумщини і кращих народних умільців продовжуються в обласному центрі. Це наш звіт перед громадою нашої області про здобутки культури Сумщини. Прекрасна виставка, прекрасні роботи, прекрасний настрій, прекрасний концерт, найкращі номери з області зібрані тут. І глядачі, я думаю, отримують величезне задоволення і натхнення на подальше життя. Гості свята милуються унікальною виставкою, бажають рідній батьківщині миру і злагоди. Від маленької родини, від нашої сім'ї починається все те велике, що ми називаємо батьківщиною. Мира, любові, радості, сонця. Незалежність – це, на мій погляд, це свобода думок, свобода переконань і... Взагалі це свобода. Тому я всім бажаю, щоб в нашій країні всі почували себе, відчували себе свободними, вільними, незалежними, щасливими. 27 років тому Україна стала творцем власної незалежної історії. Боротьба за незалежність продовжується і нині. Посадовці дякують воїнам-захисникам, які нині боронять цілісність і незалежність держави. Виборювання незалежності насправді є таким певним випробуванням для нас і сьогодення. Випробуванням на єдність, випробуванням на толерантність, випробуванням на те, щоб об'єднати свої зусилля навколо тих проблем, які є в Україні. Тому хотілося в ці дні побажати, перш за все, жителям Сумщини та всієї України терпіння, побажати здоров'я, миру, добра і віри в успішне майбутнє України. З нагоди 27-ї річниці Незалежності України державні нагороди отримують жителі Сумщини, які відзначили своїми здобутками. Керівник колективу «Рідна пісня» Конотопського будинку культури отримує почесне звання заслуженого працівника культури. Заслуженим лікарем України стає завідувач кафедри медичного інституту СумДУ, а викладач педагогічного університету імені Макаренка стає заслуженим художником України. Відзнаками президента України за гуманітарну участь в АТО нагороджуються працівники Сумської обласної філармонії. Урочисті привітання, оплески і концерт. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.